У Харкові відбулася сесія облради, на яку винесли більше 80 питань. Депутати вперше схвалили прогноз бюджету області на 3 роки. На наступний заклали понад 6 мільярдів гривень, на 23-й – майже 6,5, а на 24-й – 6 мільярдів 750 мільйонів. У межах змін на поточний рік 25 мільйонів гривень виділили на зарплати працівників театрально-концертних установ. 81 мільйон спрямували на придбання спортмайданчиків для територіальних громад, 28,5 мільйонів державної субвенції підуть на препарати для хворих на цукровий та нецукровий діабет, а 5 мільйонів держсубвенції – на апарати ШВЛ, зокрема для обласної та чорнобильської лікарень. Виділення коштів на будівництво для воїнів АТО – 17 мільйонів, 3,3 мільйона для наших олімпійців, які на Харківщину принесли нам нагороди олімпійські. Також було прийнято багато важливих програм, змін до програм в тому числі, і серйозних кадрових питань.